їхати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на солонці, сам Ісус з'явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будемо, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Я бажаю щастя, долі, здоров'я і радості до волі всім, хто слухає тут нас в цей різдвяний світлий час. Господарю, господині, щоб сповна було у скрині, щоб було що їсти пити і мирно до старих дожити. Христос ся рождає.